Зворушлива діснеївська історія про сміливу дівчину із китайської провінції, яка пішла замість батька на війну. Мультфільм «Мулан» кримськотатарською стане новорічним подарунком маленьким глядачам телеканалу «Ля-Лє». У студії звукозапису АТР вже завершують роботу над озвучкою повнометражної картини. Це вже четвертий після «Суперсімейки», «Ріо-2» і «Могили світлячків» успішний проект Аліє Хаджабадінової та Ленмара Абдулаєва. Позаду 4 місяці роботи, створення неповторних саундтреків і 6 десятків героїв. Серед них і добре знайомі глядачам «Ля-Лє» голоси, чиї та інші подробиці розкаже наша Тетяна Сулій. Голос Алі Арнаутова вже добре знають маленькі глядачі телеканалу «Ля-Лє». Кримсько-татарською він озвучив кумедного тукана Рафаеля у другій частині мультфільму «Ріо». Далі була роль у аніме «Могила світлячків». Цього разу у студії звукозапису телеканалу АТР Алі Арнаутов спробував себе в образі кмітливого дракончика Мушу з діснеївського мультфільму «Мулан». Каже, зі своїм героєм вони дуже схожі. Але роль малого бешкетника Мушу Алі Арнаутову підкорилась не одразу. Мы так думали, что мультфильм будет легким, сложностей у нас не возникнет, но я ошибся. Он на самом деле очень насыщен, ролями насыщен, характером насыщен. Оғлар доғырмақ қиын олар. Сувора і прискіплива сваха з мультфільму «Мулан» кримсько-татарською заговорить голосом актриси та ведучої радіо «Майдан» Зейнеп Ягяєвої. Зізнається, свою героїню полюбила, хоч її сваха – жінка норовлива. Саме тому керівник проєкту Алія Хаджабадінова довго не наважувалася просити її озвучити цю роль. Подошла наша Алия Хаджабадинова, Алия Ханум предложила, говорит, мне даже неудобно вам предлагать такую роль, она отрицательная. Ну, может быть, вы откажетесь, но мне кажется, у вас получится. После таких слов ты не можешь отказаться, естественно. В этом мультфильме я озвучила персонажа Куда. Это сваха. Очень колоритная такая дама. Приходилось ее озвучивать грубыми интонациями. Сама ж Алія Хаджабадінова озвучила головну героїню, сміливу і наполегливу Мулан. І з нею, жартує, у них багато спільного. Обидві рішучі та люблять співати. Взятися за дубляж нового мультфільму надихнув успіх попередніх проєктів. Дітлахам вже полюбилася і «Суперсімейка», і «Ріо-2». Мулан рідною мовою наймолодших кримських татар також не розчарує. Нарешті ми завершуємо роботу над нашим новим проектом. Вже зовсім скоро на екрани вийде мультфільм «Мулан» кримсько-татарською. Для нашого народу ця справа дуже важлива, бо наші діти можуть вивчати рідну мову, просто переглядаючи улюблені мультфільми. В «Мулан» кримсько-татарською мовою глядачі впізнають відомих артистів і співаків. Серед кількох десятків охочих озвучити «Мулан» був особливий гість. Ахтем Чийгоз у цій крихітній студії звукозапису перетворився на привида. І зробив це блискуче. Сам Ахтем Ага жартує. Глядачі одразу впізнають у харизматичному привиді заступника голови меджлісу. Просто під час запису прописані у сцені фрази Ахтем Чийгоз змінює на власні фірмові. Не пойдет так. Я по-ялдойски. Давайте пробуем. Ахзын, хапат не вчера утрасың. Утрасың тут в переносном смысле, да? Да, это все поймут. Вот они мне такую роль дали, и все будут смотреть и говорят, вот Ахтем Ага точно узнаем. Просто хочу утрасың, они же не сидят. Не, это словооборот такой. Словооборот, хорошо. Но все татары поймут. Ленмар Абдулаєв, редактор проекту, і сам став голосом одного з ключових персонажів молодого офіцера Лі Шанга. Хоч герой, каже, зовсім на нього не схожий, надто вже запальний. Роль непроста, тому на час роботи над озвучкою «Мулан» довелося практично оселитися на роботі. Паралельно писав сценарій, тексти пісень і записував героїв. Їх було майже 60. Іноді, розповідає, шукаючи ідеальний дубль, репліки героїв доводилося збирати по складах. Позаду 4 місяці
місяці виснажливої роботи, але результат виправдав усі очікування. Ще один неповторний повнометражний мультфільм кримсько-татарського від студії звукозапису АТР має стати чудовим новорічним подарунком для маленьких кримських татар. Вже за 2 тижні «Мулан» обіцяють показати в ефірі телеканалу «Ля-Лє». Ми для вас, шановні діти, їхні батьки, працюємо. Ми так вчимо наших дітей любити рідну мову. І в цю роботу ми, як завжди, вкладаємо усю свою душу. Тетяна Сулі, Асан Емінов, Заман, АТР.